Одна із істин, яку відкриває нам Господь, це те, що ми родом не звідси, не з цього першого світу. Наша батьківщина там, де наш Небесний Батько, Господь, який перебуває у вічному світлі, у вічній любові. І тому Господь людину готує для вічності. Все, з чим ми обростаємо протягом нашого земного життя, і більш того, з чим ми підсвідомо починаємо себе асоціювати. Якби дорогий телефон – це є вже якби частиною мене. Автомобіль, до якого я прикипів серцем, є частиною мене. Якесь іще майно є частиною мене. Гардероб, в якому я себе можу подавати в різному вигляді, в різному репертуарі. Це також якби частина мене. Так ось, Господь промислительно відсікає від нас дуже акуратно, при тому відсікає від нас те, чим ми не являємося. В Євангелії є дуже глибокий і вичерпний образ. Образ вушка голки. Коли спитали Спасителя, хто ж може спастися, і там була бесіда про те, як багатому увійти в Царство Боже. І Господь сказав, що важко війти, як верблюду крізь вушко голки. От дуже цікаво, справа в тому, що там є якби варіанти перекладу. Кемлон, це може перекладатися як верблюд через вушко голки. Перекладачі саме так переклали, але можна його перекласти і як корабельний канат. Так от, чи може корабельний канат пройти крізь вушко голки? Може. Лише за тією умови, коли він буде все віддерте і залишиться лише тоненька серцевина. І саме тоді він пройде крізь вушко голки. Чому багатим людям важко вручити себе Господові? Тому що дуже сильно обростають отім майном і впливом, і ілюзією влади, яку дає їм це майно. І тому про це Господь говорить, що потрібно якби відшкрябати оце від людської душі. Те, що не є людиною, відшкрябати. І ось саме тому, як корабельний канат перетворюється на ниточку, саме таким чином і людська душа скорботами віддирається від неї те, чим людина не являється. Це така дія промислу Божого. І саме тому втрата являється насамперед психологічною травмою, тому що вже перед цим, як понести втрату, душа травмувалася психологічно, коли приросла до тих чи інших речей. Я як священник багаторазово зустрічався з людьми, які несли втрати, навіть коли не було бойових дій. Втрати як наслідок якогось розорення, чи невдалих інвестицій, чи ще якихось ситуацій. І саме тоді, коли оці люди, які є моїми знайомими, вручали себе Господові, коли Господь ставав смислом їхнього життя, так як сам Христос в Євангелії говорить про себе, «Я є путь, істина і життя». От коли Господь усім для них ставав, тоді і все навколо ставало на свої місця. Як сказав один із давніх святих, якщо Господь у тебе буде на першому місці, все інше буде на своєму місці.